Доброго дня, пані. Кіра, не говорите нічого, я вас прошу дуже. Давайте ми всі заходимо сюди, будь ласка. Ні, всі заходимо сюди. Давайте, нас був викликнув. Всіх зацікавлених осіб. Ми кіно знімаємо. Зачекайте, будь ласка. А чому? Я ж вам кооперативу. Зачекаємо. Зачекайте. Дивіться, шановні. Чому одним членом кооперативу можна там бути присутнім? Це єдиний нормальний член кооперативу. Все останні прихвостні, які варують гроші. Дивіться, шановні. Чому? На фото зйомку не давала. Дивіться, дайте я вам зараз просто поясню. Оскільки якщо зараз ми вас запустимо, то буде хаос. Давайте, чому? Зараз, бачите, кожен, всі розмовляють по черзі. Всі розмовляють по черзі. Тоді було б добре. Зараз одні люди розмовляють про одне, інші люди розмовляють про інше, створюється балаган. І в такому хаосі вирішити і отримати відповіді на якісь питання неможливо. Погодьтесь, правильно? Там зараз одні прихвостні, вони нічого не виясняють. Зачекайте, для цього зараз нам необхідно поспілкуватися з працівником міліції, вияснити, що він ЗСУ. Потім, якщо у вас є якісь питання, можна буде порозмовляти з головою вашого управління. Ви перевірте мої документи. З тією особою, яка стверджує. Перевірте мої документи. З тією особою, яка стверджує. Що ж таке за хрень? Що це за договор? Ви що, і не знаєте, що вона голова правління? Ні, не знаю. А ми не бачили ні паспорта, ні печаті. Ми її не обирали. Паспорт покажіть свій. Можуть тут бути просить? Покажіть паспорт. Ви прийшли своє рішення, тепер вони вирішують. Покажіть документи, які підтверджують, що ви не з Хрещатика, а голова правління. Чинна людина, значить бути чинною людиною. Мене не знімати не треба. Ви не нужны. Покажіть документи, підтверджують, що ви голова правління. Паспорт покажіть. Паспорт покажіть. Паспорт покажіть, на якій основі ви зараз займаєте посаду цю. Ви чинна людина. Документи покажіть, такі підстави ви займаєте цю посаду. Знаходитесь без паспорта. Ви робите балаган. Перевірте, будь ласка, документи у неї. По одному питанню. Одна людина розмовляє, ми всім по одному питанню. Якщо вже продовжені чи ні. По одному питанню, перевірте, будь ласка, документи. Вона на дворі. Її вигнали з власної квартири. От оці АТО. А отак, дуже просто. Так вона взагалі не член кооперативу заводна. Вона на дворі живе з зими. А це якоби юрист нагнав туди хлопців, які живуть у дитячій квартирі. Вона дружина цього юриста. А я зможу тепер знімати квартиру. Зимою вигнав. Розікрали трьохкімнатну квартиру повністю. Всі дитячі речі, абсолютно мої речі. І живуть тепер на дитячих харчах. А заяву подавали? В суд подали, все подали. А оця самозванка дає документи, що я тут не живу, і що тут живуть бабуся з дітьми, і що ці прихвостні теж там не проживають. Вона дає заяви, які не відповідають дійсності. Мало того, що вона самозванка, вона дає справки, які не відповідають дійсності в суді. Вона бреше кругом. Для того, щоб стверджувати, що дана людина має повноваження. Ми прийдемо в вівторок за документами. Юля, не заважайте. Давайте ми не будемо. Я не піду від вас, я з вами разом. Якщо не буде зараз протоколу, це все буде фінкінограмою. Протокола визвідчено, вона хоче. Ви вам пояснили алгоритм ваших. Слухайте, повинен бути протокол засвідчений, що вона без документів на робочому місці. Я Іру не можу залишати. Протокол може скласти лише, якщо я не помиляюся лише в комісії. Ні, ви приїхали на конфлікт. І ви засвідчуєте. Я можу засвідчити, що? Ми всі мешканці кооперативу. Що? Можу засвідчити, що? Перевірити особу, яка займає посаду. Хто вона така? Чому вона, перебуваючи головою в ЖБК, не має навіть паспорта при собі? Це ваш... Ну, і я не маю паспорта при собі. Я як член кооперативу. Ви зараз не на робочому місці, вам не платить зарплату, правильно? Дивіться. Ви член кооперативу. Причому там моя заробітна платня? Чому ви там собі? На сьогоднішній день. Ви не можете.
Давайте дождемся. Давайте дождемся, смотрите. Мы ее выполним. Давайте дождемся 29 числа. Мы придем, и нам предоставят документы эти. И дальше будем уже по сути вопросов поступающих разбираться. На данный момент давайте... Что она занимает посаду, не маючи жодних документів, ми її... Она все предоставит. Она все предоставит. Давайте ми зараз не будемо... Она все предоставит 29 числа. Надо зафиксировать факт, ви поймите. Так уже все зафиксировали, на камеру уже все засняли. Ви уже столько засняли, что... Она поставила печать, и вы не знаете, кто ставит. Есть ли она Олиник или нет? Вы паспорт ее видели? Ну как это не она? Ну я сомневаюсь, что это не она. Ну меня даже на улице проверяет паспорт. Ну ее группа уже и писательные советы. Уже записан. Тем более я вам показал, куда снимать. Вы снимали, когда она расписалась. Если она не написала неправильно, ее уже осудят. По закону Украины она не имеет права сидеть на рабочем месте без паспорта. Это нарушение. Это нарушение нужно зафиксировать. Понимаете? Ну это уже мелочь, Ирина. Ну если мы будем каждую мелочь дергать, то мы целыми сутками только и будем здесь стоять и разбираться. У меня 8 судовых проваджений. И на всех, а на всех. Вот эти мелочи, они создают как раз эти проблемы, которые я не могу добиться правды. Вот именно мелочи. Там фамилия. О, а це та героя той, який зайняв мою квартиру з дітьми. Подивіться на його обличчя. Подивіться, да. Він не на війні, він у мене в квартирі сидить. Это только начало, вы еще узнаете. Говори, давай. Чекайте, ну, розумієте, ну, крику,